Екс-прикордонника судять за підозрою у переправленні ухилянтів за гроші. Кримінальне провадження щодо діючого працівника прикордонної служби, який за версією слідства вважається його спільником, призупинили. Як виявилося, той нині на фронті. Двох волинських прикордонників, колишнього і діючого, запідозрили у тому, що вони за гроші нібито переправляли військовозобов'язаних за кордон. За інформацією правоохоронців, прикордонник за 6 тисяч доларів погодився допомогти чоловіку призовного віку без проблем виїхати з країни через Устилуг. Разом з тим повідомлялося, що впродовж жовтня-листопада минулого року правоохоронці зафіксували декілька фактів отримання інспектором грошей на загальну суму понад 1500 доларів. США. Таким чином, як певнять слідчі, через інспектора виїхало 5 чоловіків. Прикордонника, його спільника, який є колишнім працівником прикордонної служби, затримали наприкінці листопада минулого року. Цікаво, що до діючого працівника прикордонної служби Віталія Бевза провадження зупинили, оскільки той пішов на війну. Своєю чергою колишній працівник мусить ходити на судові засідання. Кілька попередніх через стан його здоров'я відкладали. Нині ж він присутній, однак просить, аби його обличчя не знімали. Як стає відомо, під час засідання свою вину він визнає і погоджується з тим, про що йдеться в обвинувальному акті. Суддя переходить до його допиту, в ході якого чоловік пояснює, що його роль в цій справі була радша як посередника. Яка сума? 600 доларів. А всім цим перетином, документами займався без? Так. А вас попросили гроші забрати? Гроші забрати. Додає, передати кошти не встиг, бо в той день його й затримали. Своєю чергою прокурор допитується про епізод зустрічі з так званим замовником послуги на безперешкодний виїзд. Про що ви тоді домовлялися на цьому вторинку на парковці? Я все це маю бути. Ну, як саме? Що ви, що маєте зробити? Що маєте салат зробити? Що маєте без зробити? Підготувати документи на перетин державного кордону. І кому ви мали передати ці документи? Тому, хто має приїжджати. Також домовилися про що ви? Грошові кошти хто мав передати? Вам чи ви мали передавати? Як? Мали мені передати, а я, ну, потім. Адвокат – єдиний з присутніх, хто не мав запитань до обвинуваченого. Натомість він попросив долучити до матеріалів справи 100 довідок з медичних установ на підтвердження незадовільного стану здоров'я його клієнта. Суддя оголошує судове слідство закритим. Вже незабаром екс-прикордоннику зачитають вирок. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.